Дані пацієнтів первинної ланки медицини почали вносити в єдину електронну базу. З новою системою реєстрації амбулаторії офіційно запрацювали 2 квітня. Лікарі та працівники реєстратури оснащені ноутбуками та комп'ютерами. Щоб потрапити на прийом, обов'язково потрібно заздалегідь реєструватися. Є у базі у нас прізвище, будь ласка. Зараз я вам скажу, якщо ви є, я вас запишу. Якщо вас немає, ви прийдете і зареєструєтеся в нас. Так відбувається запис на прийом до сімейного лікаря в амбулаторії номер 5 в Ужгороді. Тут всі лікарі мають персональні комп'ютери і вже вносять дані пацієнтів в електронну систему. Вікторія Гайдук – сімейний лікар цієї амбулаторії. Зараз вона працює за територіальним принципом, тобто обслуговує пацієнтів, які проживають на її дільниці. Загалом це майже 1200 осіб. 800 з них вже уклали з медиком паперовий договір. Люди приходили, вони бачили по телевізору, в інтернеті, знали, що треба підписати декларації. Вони приходили і писали декларації. Змінилося те, що менше треба буде карточок написати або менше треба буде паперові документи. Тобто все, навіть лікарняний листок уже можна через електронну систему. Укладати договір можна не тільки зі своїм дільничним, а й з будь-яким іншим. Лікар може відмовити в укладенні договору тільки, якщо в нього вже є допустима кількість зареєстрованих пацієнтів, а це 2000 осіб, або ж якщо пацієнт проживає далеко від амбулаторії. Загалом більше 30 тисяч ужгородців уклали угоди з сімейними лікарями. Свого дільничного лікаря, до якого вже обращаюсь років 30. Ми тут живемо, а вона у нас була участковою, і по нас так і прийшли до неї. Фактично, ми вже в неї давно на учеті, вся сім'я. Якщо вже знає, кажуть, всю сім'ю і знає всі болячки, значить не треба міняти. Дотепер угоди з сімейними лікарями укладали лише в паперовому вигляді. Вносити їх в електронну систему до 1 квітня не можна було, оскільки не діяла система захисту персональних даних. Зараз вони ці декларації будуть в електронному виді створювати, реєструвати в системі eHealth. Ну і з 1 липня, надіюсь, будуть отримувати заробітну плату все ж таки від кількості населення, яке вони будуть обслуговувати. Електронна система діє на загальнонаціональному рівні. Якщо пацієнт переїде в інше місто і укладе договір з тамтешнім лікарем, то угода з попереднім буде розірвана автоматично.